Ну, що таке нема газу? Ви що? Не жили без газу? Без газу дуже тяжко. Ну, вже ж привикаємо, ну, якби, вже ж привикли. Головне діло, щоб не бомбило. Родина Марії Мухіної майже 2 місяці жила без газу. Киїнка поблизу від Чернігова постійно обстрілювалася різними калібрами. Тут була, по суті, зона бойових дій. Як ми тут жили, у підвал ховалися, да як оця криша рухнула, то було страшне. Я думала, то наша криша рухнула. Ну, ми, слава Богу, пережили якось, Бог дав такого. Ну, а куди ми дівалися? Чоловік у мене на костилях, куди я з ним поїду? Так і у підвалі прожили. Це наша грубка, ми на її стоварили. А зараз просто в духовку перебрались, бо це ж капає так, уже як-небудь в духовці варимо. Кашу якусь зваримо, да щось. Суп сьогодні Григорій варить. В селі Киїнка нараховується 990 абонентів Чернігівгазу, з яких 200 досі не мають газопостачання. Серед них і пані Марія зі своїми сусідами. Тут був прильот авіабомби, пошкоджений газопровод 127-й діаметр газопроводу високого тиску. В суботу ми виявили пошкодження даного газопроводу, перекрили газопостачання, планували відновити повністю на Киїнку, але, кажуть, в зв'язку з пошкодженням, і пошкодження дуже, кажуть, непросте, тільки, кажуть, десь процентів на 70 підключили газопостачання в Київ. Працюють кілька аварійно-ремонтних бригад Чернігівгазу. Вони обстежують як наземні, так і підземні системи газопостачання. Зокрема, газовики фіксують пошкоджені та зруйновані будинки, аби перекрити там газопостачання. Під час обстеження ми виявляли, зруйновані будинки дуже багато в Киїнці. Фактично подати газопостачання туди неможливо. Тому ми приводимо тимчасове відключення. Якщо будинок буде відновлено, значить і буде відновлене газопостачання. Але на даний час ми його відключаємо. Спочатку війни працівники Чернігівгазу поновили постачання в понад 36 тисяч осель, де газу не було через бойові дії. Всього з 24 лютого було зафіксовано припинення газопостачання у 41 200 споживачів. Зараз газовики продовжують працювати над відновленням газопостачання у майже 30 населених пунктах області. Зокрема, в Новоселівці та Скорінці, які й досі залишаються без газу. Денис Шапошніков, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.